Цим рівнянам 18, 25 і навіть 30 років, але всередині у них у всіх ще дитяче мислення. До свята Миколая вихованці Центру інвалідів з дитинства перед дзвін завзято пишуть листи зі своїми проханнями. Я написав Святому Миколаю, дякую тобі, що ти приходиш до нас і принеси мені, будь ласка, комп'ютер. Я тебе дуже люблю. Мені потрібен комп'ютер для занять. У мене був комп'ютер, ноутбук, але він ще є, але вже не робить. Він старий вже. Дівчина Юрія Ілаге, із якою він нещодавно познайомився у передзвоні, від бажання коханого йти в ногу з часом вирішила не відставати. Я попрошу його, хай він прийде з неба, прилетить до нас сюди. Хочу, щоб він до нас прийшов і нам всім сам своїми руками дав ці дарунки. Всім нам, якщо він не відмовиться, якщо я на камери так кажу, то я прошу, щоб він мені послав те, що я хочу, комп'ютер Ельфат, якщо в нього вийде. Спільний друг Юрія та Ілаги, 18-річний Максим Пікула, взявши приклад, і собі захотів таку техніку. У центрі він, як-не-як, неофіційно відповідає за настрій усіх відвідувачів. Я хочу, щоб він мені приніс комп'ютера для роботи. Я буду якісь фільми закачувати собі, і якусь музику качати, приносити сюди перед день слухати теж, щоб діти теж слухали. Ну, буду займатися по комп'ютеру, що, які програми залазити. Займатися буду більше. Мами-вихователі пояснюють, таке бажання вихованців отримати від Святого Миколая саме комп'ютери – це ніщо інше, як дуже вагомий крок у прагненні до соціальної адаптації. Вони хочуть навчитися на цих комп'ютерах. Їм не всім вдається працювати з комп'ютером, але це треба зусилля, і їм терпіння багато, і мамам, чи волонтерам, хто хочуть навчити. Ну, вони всі хочуть навчитися працювати на комп'ютерах. Втім, не всі вихованці передзвону у Святого Миколая хочуть просити комп'ютер. Мрії Михайла перекладає вихователька передзвону і його мама Олена Гончарук. Займається він в спорті пауерліфтингом і разом з тим дуже цікавиться такою телевізійною передачею, реслінг називається, це його улюблена передача, і він знає там всіх учасників, і от він просить просто Святого Миколая диск з новою грою. Реслінг на 2014 рік. І ще виходять такі картинки з усіма гравцями, і от в нього таке наївне, просте бажання. Проте не всі вихованці передзвону пишуть листи до Миколая, щоб щось попросити. Анжеліка Косинська, наприклад, на свято хоче сама зробити подарунок. Телефон просто, щоб він до мене дзвонив, і щоб спілкувалися з ним чи ангелочки. Я написала номер і хочу, щоб він до мене дзвонив. Усі листи вихователі збирають в один кошик і обіцяють уже сьогодні відправити адресатові. До дитячих побажань вони б залюбки додали своє, про яке мріють уже цілий рік. Щоб це був комунальний заклад, тому що це необхідно. З кожним днем діти збільшуються, більше треба часу, уваги приділити до кожного. А ще у передзвоні закликають до новорічно-різдвяних свят відгукнутись спонсорів та меценатів, аби свято у інвалідів з дитинства було більш веселішим і з більшою кількістю подарунків. Іван Марчук, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».